Прогноз погоди на 4-3 серпня. Схід сонця 5 година 33 хвилини, захід 20 година 23 хвилини. Місяць у Стрільці, 12-та місячна доба. В цей день у 1998 році у Миколаєві спостерігало стихійне явище – сильна спека плюс 41 градус. Найвище значення за весь період спостереження. Найнижчий показник температури плюс 11,2 в Миколаєві був зафіксований у 1968 році, а найвищий плюс 41 у 1998 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 3 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується суха жарка погода. Вітер північно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 29%. В Миколаєві нічна температура плюс 23 градуси, а в день плюс 37 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 22 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 34, плюс 39 градусів.